Рейди в мисливських угіддях регіону. За сезон полювання 2020-2021 року правоохоронці встановили близько 40 порушників правил полювання. Більшість із них пов'язана з обігом зброї. Як мисливці зберігають і перевозять рушниці, у якому стані зброя та дозвільні документи на неї. Більшість із них пов'язана з обігом зброї. Як мисливці зберігають і перевозять рушниці, у якому стані зброя та дозвільні документи на неї. Чи не нехтують люди особистою безпекою і не займаються браконьєрством. Зазначу, що за порушення правил про заборону полювання в межах населених пунктів в темну пору доби, а також із застосуванням або використанням заборонених знарядь, передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Поліцейські закликають мисливців дотримуватися законодавства і не порушувати правила полювання.